Тут відпочивають тролейбуси. Дітям пільгових категорій провели екскурсію територією тролейбусного депо номер 1. Розповідали про те, як працює міський електротранспорт, скільки він коштує, як за ним доглядають та як виглядає день водія чи водійки тролейбуса. Дехто з дітей вже планує пов'язати свою роботу з транспортом, тож їх цікавили і фінансові питання, такі як зарплатня водіїв та кондукторів. Начальник тролейбусного депо розповідає, зараз серед працівників невеликий відсоток молоді, тож сподіваються, що такі екскурсії можуть допомогти у профорієнтації. Скільки вони вже живуть, ці тролейбуси, скільки їм років, ну, день ночують, як говориться. Мойка там, де щітки там, красиво, мені подобалось. Услышав, скільки стоїть новий тролейбус, 12 мільйонів, це дуже багато. Сейчас же стали изобретать уже и на электробатареях, и на все, ну, на солнечных батареях. Оно, конечно, удобнее, чем на бензине. Бензин засоряет же, ну, дым засоряет воздух, и мы этим еще и добавим дышим. Им общий вид, общий троллейбус, общий покататься, а остальное их пока еще это не интересует. Но те, что постарше детки, то тех уже интересовала и заработная плата, и режим работы.